Нічний обстріл Хмельниччини. Як усувають наслідки руйнувань мешканці будинків, які пошкодило вибуховою хвилею? У Хмельницькому стартував марафон підтримки військовополонених. На Хмельниччині діє безкоштовний родинний табір, де розташований та хто може відпочити. Російську ракету під час нічного обстрілу Хмельниччини бійці українських сил протиповітряної оборони збили неподалік житлового будинку, розповідає одна із його мешканок Мар'яна. Чоловік, каже, був на нічній зміні, а вона з дітьми спали вдома. Сирена була, потім почались вибухи. Я діток всіх в колідор забрала, а потім сильні дуже вибухи. А потім дуже сильно потужні вибухи, все полетіло. Добре, що ми всі були на колідорі, а то не знаю, чим би, може, якісь трагедії би були. Із її слів, в будинку немає укриття, є лише невеликий льох, куди б усі не помістилися. У Мар'яни четверо дітей, наймолодшій Софії 11 місяців. Під час повітряної тривоги, каже, біжать зазвичай у підвал до куми за кількадесят метрів. Та цього разу все сталося занадто швидко. Встигли лише вибігти в коридор. Коли такої їх прижали всіх, то всі прикупці, думаю, ну вже все. Що вже буде, то вже буде, бо щоб тільки всі прикупці. Але Бог вберіг, вікнами обійшлися. Мар'яна розповідає, сама дуже злякалася, а діти й поготів. Так, дуже кричали сильно. Мені страшно було. Я бачила тільки в вікнах, як будто вогонь, а потім вже, коли вийшли всі на вулицю, то йшов великий дим. Старший син Максим із товаришем прибирають розбите скло. Каже, ударною хвилою вибило всі шибки в їхньому помешканні. Спочатку чути було легенький перельот, потім почули свист, вибігли на коридор, сіли, почули різкий вибух, все загорілося в вікнах оранжевим світлом. Повибивало вікна всі. Можливо поміняти на пластикові, але ми багатодітна сім'я і ми не можемо собі дозволити поставити ці вікна. Ну, по одному, то будемо, звісно, старатися. А зараз, поки люди казали, допоможуть з стеклами, а чоловік зараз приїде з роботи, то ми поїдемо, купимо пленку і заб'ємо пленкою, бо хто його знає, що може бути в дальнішому. Каже, в соцмережах їй написали чуйні земляки, що можуть безкоштовно надати скло. Написали, що в них є метражі та стекол, що поміряти і приїжджати забирати. Мар'яна веде нас до дачних будинків сусідів неподалік, де також вибило шибки та пошкодило шифер на даху. Уламок ракети впав за 200 метрів від будинку господарів, та військові не дозволяють це місце знімати. Не на камеру один із вартових сказав, що утворилася вирва глибиною в 3 метри. І ще підходити до місця падіння уламку небезпечно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Уночі 23 червня військові Російської Федерації завдали удару 13 крилатими ракетами по Україні. Цього разу атаку спрямували на військовий аеродром у Хмельницькій області. Усі ракети знищено протиповітряною обороною, більшість – на Хмельниччині. Про це інформують у повітряних силах. Через залишки однієї зі збитих ракет довелося евакуювати жителів однієї з вулиць обласного центру. Про це розповів Суспільному перший заступник голови Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Уламки однієї з ракет, збитої нашими ППО, впали біля приватного домоволодіння. В цілях безпеки людей, мешканців навколишньої території було евакуйовано. 45-ю акцією «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому починається триденний марафон підтримки українців, які перебувають у російському полоні. Про це Суспільному розповіла координаторка акції Леся Стебло. За її словами, наступним містом, де відбудеться акція, буде польський Люблін. Туди хмельничани поїдуть разом із родинами з Одеси та Броварів, які також чекають на повернення рідних із полону. У Польщі вони планують пробути 2 дні. Перш за все, це чергова можливість нагадати не тільки нашому українському суспільству, але й світовій спільноті, європейській спільноті, яка ціна нашої боротьби, яка ціна нашого кожного прожитого дня. Ми хочемо, щоб питання України за жодних умов не було на другій повістці дня. Не можемо ми звикати до війни і не може світ звикати до війни. З акцією «Поверніть героїв додому» до Польщі хмельничани поїдуть вдруге, розповіла Леся Стебло. До цього, за її словами, родини полонених були в Кракові в березні цього року. Шпажки всередині там лежать. У нас ситуація складна, там біля кордону. Дітей не можна повезти ні в ліс, тому що там скрізь заміновано, не можна спокійно на річку сходити. Діти дуже мріяли, щоб ми пожили в наметі. У нас є намет, але його там ніде просто поставити, і тому ми приїхали сюди.
Тетяна Маслюк із міста Глухова Сумської області розповіла, приїхала з чоловіком і трьома дітьми до родинного табору. Тут у творчій майстерні займається рукоділлям. Син Тетяни Матвій плете з ниток браслет. Просто для себе роблю отак от петельку роблю і іншу петельку вдіваю. А зараз ми мотанки робимо. Це такі от куколки. Раніше їх як обереги використовували. І головне, що ці штучки потім люди, діти забирають додому. І вони, коли знаходяться вдома, вони нагадують те, що відбувалося, і воно трішечки заспокоює. Це мотанка така в мене вийшла. В принципі, мені ця техніка дуже сподобалась. Я раніше ніколи такого не робила. Мене прям так затягнуло це наматування. Дуже прикольно. Арт-терапією в таборі, за словами його засновника Олексія Олейніка, займаються, аби відволікти його відвідувачів, родини внутрішньопереміщених осіб з окупованих і прифронтових територій, від думок про війну. Нитки, вони мають такі, от, знаєте, тактильний дрібна моторіка ручок пальчиків, вона от заспокоює, плюс вони, коли ми працюємо з різними кольорами, ми показуємо свою емоцію в даний момент. От я хочу показати, дивіться, от це зробила одна дитина. От бачите, як змінюється настрій. У таборі є кілька тематичних локацій. Зокрема, за творчою майстернею розмістилося наметове містечко. Чотирьохмісна палатка, двоє з однієї сторони, двоє з іншої. Там ми з меншою дитиною, тут двоє старших. Дуже-дуже добре спиться і спокійно, головне спокійно. Ми відпочиваємо тут. Не холодно, ні жарко, все провітрюється. Родинний табір розташований на території садиби мандрівника Сергія Толстіхіна в Кам'янець-Подільському районі. Це більш таке все одно неформальне місце спілкування цікавих людей, тому так би не все впирається в гроші, і ми залюбки долучаємося до таких, навіть самі пропонуємо різні такі соціальні ініціативи. Займаються відпочивальники в таборі і водним спортом. Разом із інструктором Павлом Васильєвим катаються на САП-дошках. Безпеці навчаємо в першу чергу. Розповідаємо основи, як себе поводити на воді, розповідаємо, як керувати сапом і що робити, якщо ти опинився за водою. Спочатку нам було дуже важко, але ми все-таки нам інструктори наші показали, як це правильно робити. Ми навчилися. Дуже багато було емоцій, як ми дуже багато куди запливали. Дені подобається пригати з сапи, плисти рядом, а мені подобається краєвиди і коли є можливість поплавати. Я це дуже люблю. Я хочу навчитися плавати, я не вмію. Поки відпочивальники займаються водним спортом і творчістю, для них, каже засновник родинного табору Олексій Олейнік, готують гастрономічний пікнік. Готують дуже смачну домашню їжу, і це важливий складова така, знаєте, щоб людина відчувала себе по-домашньому вдома. Це дуже сильно розслаблює. Сьогодні на обід у нас буде рисовий суп з смачною курочкою і гречаники. І компот, звичайно. Це якраз буде для гречаників така зажарочка з морковкою. Табір безкоштовний, зміна триває 5 днів. За словами його засновника Олексія Олейніка, такі родинні табори також є в Миколаївській та Івано-Франківській областях. Організувала їх громадська організація «Туристична українська родина» в 2022 році. Торік табори відвідали 500 українців, розповів Олексій Олейнік. Цього року чекають на втричі більше відпочивальників. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Затискаєте ніс, привідкриваєте ротову порожнину і повним об'ємом ваших легенів ви робите вдих. Самому рятувати людину не доводилося, але за необхідності зміг би, каже відпочивальник міського пляжу Михайло. Я бачив, як рятували не утопленіка, але так більше години робили штучне дихання. І не врятували цю людину. Це дуже хорошо, якщо люди вміють і знають, і в таких трудних ситуаціях зможуть врятувати людину. Відпочивальник Анатолій каже, сам надав першу домедичну допомогу, коли служив в армії. А 6 років тому був свідком порятунку підлітка на цьому ж пляжі. Компанія дітвори десь такі 10-12 років, коло буйка там. Бовтались. І одна дівчинка, її там витягнули, і якийсь молодий хлопець, такий десь років до 20, робив їй штучне дихання. Вона своїми ногами йшла.
За словами рятувальника Олександра Ломаковича, міський пляж міста Хмельницького щодня відвідують до 1000 відпочивальників. Найрозповсюдженішим порушенням на воді називає неповнолітніх, які купаються без супроводу дорослих. За день робить дітям до 100 попереджень, аби ті не лізли у воду самі. Плавець, поверніться в зону купання. Запливання за буйки небезпечне для вашого життя. Загалом приходиться слідкувати за дітьми, так як вони приходять без батьків і нагляд за ними потрібен. Буквально кожних 5 хвилин робиш попереження. Як правильно надати домедичну допомогу потопельнику, у якого зупинилося серце, відпочивальникам на Хмельницькому міському пляжі продемонстрували патрульні поліцейські разом з представниками Червоного Хреста. Першими діями на суходолі має бути перевірка дихання у людини, яка наковталася води і втратила свідомість, каже волонтер Червоного Хреста України Віталій Савін. Маєте зробити 5 рятівних дихів для того, щоб зняти спазм дихальних шляхів. І робити 30 натискань. Робити до того, допоки вам вистачає сил, допоки вас хтось не замінив, або допоки людина не почала дихати. Ми повинні розраховувати свої сили. Якщо ми бачимо, що ми добре плаваємо, ми в собі абсолютно впевнені, і тоді ми кричимо людині, щоб викликала там 101, і самі рятуємо потопельника. За словами начальника сектору зв'язків з громадськістю ДСНС області Олександра Гулька, цього року на водоймах області загинуло 23 людини. Минулого року таких загиблих було 35. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Так звучить екскурсія англійської мови, записана на аудіогіді у Хмельницькому музеї студії фотомистецтв. Відвідувачка музею Оксана каже, обрала її спеціально. Я вибрала екскурсію англійською мовою. Мені було дуже цікаво прослухати аудіогід саме на цій мові, якось перевірити свої знання, поглибити їх, тому що музей є не вперше. В меню є німецька, польська, українська та англійська мова. Все дуже просто та зручно. До аудіогіду у Хмельницькому музеї студії фотомистецтв додали ще дві мови, каже його директор Віталій Савін. Це польська і українська мова. Аудіогідом може скористатися кожен відвідувач нашого музею, перейшовши за посиланням та зісканувавши QR-код. Як і індивідуально кожна людина може скористатися ним, так і група людей, так, за допомогою гучного мовлення. Аудіогід – це записана фонограма, за допомогою якої відвідувач може самостійно пройти екскурсію по музею. Це світовий досвід, розповідає автор україномовної версії аудіогіду, доглядач музею Сергій Вальчук. Каже, над виготовленою версією україномовного варіанту аудіогіду працював півроку. Тут майже 3,5 тисячі експонатів. Коли проводиш екскурсію, то зупиняєшся біля кожної фотографії, коли показані фотографії нашого міста Проскурова. Зупиняєшся біля кожного фотоапарату, розказуєш. Тут ми знайшли оптимальний варіант, тому що, як правило, екскурсія вона більше, ніж 40 хвилин. Після аудіоекскурсії свої враження від побаченого відвідувачі залишають у книзі відгуків, розповідає директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Каже, вони також додали до аудіогіду польську та українську мови. Екскурсія аудіогідом може тривати від 10 до 29 хвилин. І в цьому матеріалі ми даємо дещо з історії міста Хмельницького і про те, що є саме в музеї історії міста Хмельницького. В обох музеях, кажуть керівники, розраховують на те, що поява у аудіогіді нових мов привабить більше відвідувачів. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільні новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.